дорогі українці. Вітаю всіх на каналі з нитки і любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів в прямій трансляції. Ми з вами зв'язали отих і ще одного. І сьогодні у нас Jigglypuff. Jigglypuff, ось ми її вже зв'язали отаку. Сьогодні будемо прикріплювати ножки, ручки, зачіску, вушка і будемо в'язати очі. Спочатку ми зв'яжемо очі, а потім будемо з'єднувати всі частини Jigglypuff. Тому вітаю всіх на каналі. Мене звати Олена і починаємо. Добавляйтеся і будемо в'язати. Очі будемо в'язати 2 мм гачком. І нам потрібно буде для очей біла нитка, голуба нитка ось така. У мене вона була затовста, тому я її розділила, щоб вона була такого самого розміру, як і біла. І ще одна голуба нитка для того, щоб ви висвітлювались очі. Вітаю вас, Аніша, на каналі з нитки і любові. Ця нитка в мене теж трохи затовста, тому я її ділю, щоб вона була такого ж самого об'єму товщини, не об'єму, товщини. Щоб вона була такої самої товщини, як і попередня біла і оця голуба. Музичку зараз включимо, напишемо питаннячко до анкети. Hello, welcome to my crochet channel. I'm crochet Pokemon Jigglypuff. Today we will make everything to Jigglypuff. My English so nice. Додаю музичку і почнемо в'язати очі. Вітаю всіх на каналі з нитки і любові. Hello, welcome to my crochet channel. Hello. Hello, hello. Сьогодні у нас... Вітаю. Сьогодні у нас Jigglypuff. Ось вона. Це її частинки я нитками, булавками прикріпила. І я українка. I'm from Ukraine. І будемо, спочатку зв'яжемо очі, прикріпимо, а потім будемо з'єднувати всі частини. Нам залишилося доробити очі, з'єднати всі частини і ротик, лице, обличчя вишити. Тому включаю музику, пишу питання в анкеті, не забувайте лайкати. Today I crochet Pokemon Jigglypuff. You know who is Jigglypuff? It's some Pokemon. Today I crochet her. It's singer. Включаю музичку. Окей. Починаємо з... Ой-ой. Ой-ой-ой. Щось так заграло, як заграли музиченьки. Вмикаємо. Починаємо в'язати не з білої, білою це буде в кінці. Білок, очний білок. А зараз починаємо в'язати з... I crochet not just toy, I crochet everything. Dress, cardigans, I can crochet everything which you want. What you want. Зараз починаємо з кільцями гурумі. Як кільцями гурумі в'язати, я розповім в... Щось жарко стало. Я розповім
I speak English and Ukrainian. If you know English, you can write me English. If you know Ukrainian, you can write me Ukrainian. I know Turkish, but in this channel, I don't speak just Ukrainian and English. I'm so good, and you? I should ask you about it. Починаємо. Як в'язати кільце амігурумі? Не забудьте підписатися на канал. І на каналі в мене є блок відео, де відеоуроків, як в'язати гачком. І обов'язково туди добавлю, як робити амігурумі кільце. Тому, якщо бажаєте навчитися в'язати гачком, то обов'язково підписуйтесь на канал. І не забувайте ставити лайк. Вподобайки. Починаємо з кільця амігурумі. Я беру спочатку світло. Hello, welcome to my Krisha channel. I speak, if you ask me something in English, I can give you answer in English. If you don't speak anything, but it's Ukrainian channel. If you have a question, you can write me. Маєте запитання, чат відкритий. Я забула. Чат відкритий, можете писати свої питання, запитання, пропозиції. І зараз ще анкету. Напишу анкету про Jigglypuff. Jigglypuff. Тут. Який у вас настрій, якщо ви знаєтеся на покемонах, то питання для тих, хто знає, і для тих, хто не знає. Коли співає Jigglypuff, який у вас настрій, викликають її пісні? Окей, English. Of course, I can crochet everything. If you want to make order, write me in Instagram. If you have an order, I can crochet everything. Всі замовлення, якщо у вас є пропозиція на замовлення, то всі замовлення приймаю в Instagram. В Instagram є лінк під кожним відео і в описі каналу, на головному профілі. Пишу анкету. І обов'язково дайте відповідь, яке вас викликає. Thank you. Так. Анкета погнала. Обов'язково давайте відповідь. Дуже дякую. Починаємо. Починаємо. Як починаємо в'язати з голубої нитки. У нас сьогодні, вітаю всіх на каналі з Нитки Львові, мене звати Олена, і я в'яжу в прямих трансляціях покемонів. У нас сьогодні Jigglypuff покемон. Починаємо в'язати очі. Сьогодні зв'яжемо очі і їх прикріпимо до тіла. І оці всі детальки, які наживлені зараз тільки голочкою, будемо пришивати. Ukraine. І зараз I'm from Ukraine. І зараз робимо амігурумі кільце. І з кільця амігурумі в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6. 2 очка в нас буде. Максимально стараємося робити їх однаковими. І стягуємо кільце амігурумі
Ось воно. Ось тут таке маленьке кілечко у нас. Це кілечко буде серединка ока. Мов іскристе. А що сталося? Анкета не полетіла? Чому анкета не полетіла? Що не хоче цих? Створити опитування створила. Окей. Щось і стало. Щось сталося з анкетою, тому зараз перезапишемо анкету і продовжимо далі в'язати. Який у вас настрій, коли співає Jigglypuff? Сподіваюся, ви знаєтеся на покемонах, бо я знаюся на тому, як їх в'язати. Якщо у вас є якісь побажання, якого покемона наступного. А, до речі, оце питання, ну добре, це питання лишимо на пізніше, а зараз поки яке у вас настрій, коли співає Jigglypuff, напишемо. А наступний покемон, то хай буде сюрпризом, який буде в'язати наступного покемона. А через міст. Мов іскристе, гори сині. Сподіваюся. О, зараз анкета полетіла, і ми продовжуємо в'язати. I'm from Ukraine. Чи то вже пізно прийшло? Добре, продовжуємо. Тепер у нас другий ряд. Другий ряд у нас в'яжеться як? Розказую. В другому ряду в нас має бути додаємо другий синій колір. Це в нас будуть переливи в оці. Відблиск. І в'яжемо з другого синього кольору 2 стовпчики без накиду. Прибавки, 2 прибавки. 1, 2. О, і продовжуємо тепер. Цю ниточку вже можемо відрізати, вона в нас тільки на 2 ножниці. Ножниці аж там. Як мені їх дістати? Зараз якось дістану. Дістала. Обрізаємо. І продовжуємо далі в'язати світлою ниткою. Так само в кожну петлю по 2 прибавки, по 1 прибавці. Тобто 2 стовпчики без накиду. В кінці в нас має вийти другого ряду 12 стовпчиків без накиду. 2, вже 4 є. 5, 6, 7, 8, 9, 10, і ще 2, 11, 12. Ось воно у нас вийшло таке маленьке очко. Вітаю вас на каналі «З нитки любові». Мене звати Олена, і я в'яжу покемонів в прямій трансляції. Це в нас Jigglypuff. Отам є вже, які ми в'язали в прямій трансляції, вже готові.
з'єднали кільце амігурумі, і цю голубу ниточку вже можемо обрізати. Це в нас вже зрачок зв'язаний, тільки ще чорну цяточку тут зробимо, зрачок. І тепер беремо білу нитку, ось вона в мене. І останню петлю витягуємо. Підчепили нитку, прив'язали голубою і завершуємо білою. Чик, витягнули білу. І тепер так само у нас 2 стовпчики без накиду, 1 стовпчик без накиду, 2 стовпчики без накиду прибавка. Ні, неправильно кажу. 1 стовпчик без накиду прибавка. Отак. Це вже в'яжемо білок. Починаю я з 1 стовпчика без накиду і в другу петлю пров'язую прибавку, тобто 2 стовпчики без накиду в одну петлю. Це у нас буде око до Jigglypuff. Отака вона буде. Вітаю всіх на каналі з Нитки Любові. Мене звати Олена. Я в'яжу покемонів. Бачите? Оці ми зв'язали в прямій трансляції. Як в'язали в відділі прямій трансляції на каналі. Підписуйтесь, переглядайте відео і в'яжіть зі мною. І продовжуємо знову 1 стовпчик без накиду. Прибавка. Знову 1 стовпчик без накиду. Прибавка. В фотографії, яку я входив на фотографії, там в неї очі з тканини, а я буду в'язати в'язані очі будуть у нас. І тепер ще 1 стовпчик без накиду. І знову прибавка. Чат відкритий, можете писати свої питання, запитання, пропозиції. 1. І знову прибавка. Дуже дякую, Олі. І прибавка. Thank you. І знову 1 стовпчик без накиду. І прибавка. І ще 1 стовпчик без накиду. Ось у нас вийшло одне око таке. Тут у нас, бачите, ще отут у нас буде одна маленька. Hello, welcome to my crochet channel. І цю нитку вже можемо відрізати. А для того, щоб у нас було рівне око, зараз ми її гарненько отак от з'єднаємо з початком ряду. Бачите, з'єднали з початком ряду, і ось таке у нас око вийшло. І отут у нас вверху має бути ще 1 блік. Тобто я цю нитку не отут. Оцю нитку я не відрізаю повністю, а зробимо маленький білий блік на оці. Тобто ниточку протягуємо між петель, і це вже у нас блік. Знову пишуть ці турецькі збочинці, як вони замахали вже. Нормальні люди, ви чого не пишете? А пишуть тільки збочинці. Чи нормальним людям нема діла до писання? Бачите, отаку зробила біленьку, це вже в нас буде білочок. Одне очко у нас готове. Бачите? Отаке очко у нас. Тепер в'яжемо точно таке саме друге. Починаємо з голубої світлої нитки. В амігурумі кільце набираємо так само 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
З'єднуємо кільце. Гачок ввожу в попередню петлю, щоб з'єднати, а витягую вже темно голубу нитку. І пров'язуємо з темної голубої нитки, скільки там було, одну прибавку. Так. Одну прибавку, тобто 2 стовпчики без накиду. Бачите? Пров'язала. Пров'язала 2 стовпчики без накиду і зразу ж цю нитку відрізаємо. А продовжуємо в'язати цією самою світло-голубою. В кожну петлю в'яжемо прибавку. Один стовпчик, другий стовпчик. Одна прибавка у нас є. І добавлю нитку, в мене закінчилася. І знову продовжуємо. В другому рядку у нас має бути 12 стовпчиків без накиду. Тобто в кожну петлю ми робимо прибавку. Вітаю вас на каналі «З нитки і любові». Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Не забувайте ставити лайк, вподобайки, щоб нас побачило більше українських людей, а не цих турецьких збочинців. Бачите? Тепер додаємо білу нитку. І ой, чого це я її витягнула? Її не треба витягувати. Отак. Витягуємо білою. І продовжуємо далі в'язати один, це в нас третій ряд білий, один стовпчик без накиду, прибавка. Я починаю з першого стовпчику без накиду. Один стовпчик у нас готовий. І далі прибавка. Прибавка, тобто з одної петлі витягуємо, в'яжемо, пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. 2. Знову один стовпчик. І так до кінця ряду чередуємо. 1 і знову 2 стовпчики. Мігель, Мігель. Знову один стовпчик без накиду. І прибавка. Слідуючу. Продовжуємо. Один стовпчик. Прибавка. Один. Прибавка. Добавляйтеся до голосування в анкеті. Хто знається на покемонах, знаєте Джигліпаф. Ось ми сьогодні її в'яжемо. Зв'язали. Тепер цю нитку я обрізаю і з'єднуємо ряд. З'єднали. І цією ж ниткою зараз так само вверху нам потрібно на тому самому місці зробити блік. У нас на цьому оці було де? Дивлюся. Ось тут. Тобто так само ось тут роблю цією ниткою блік.
Зараз будемо ще разок протягую і будемо пришивати очі і деталі тіла. Бачите? І ці нитки, які в нас всі ззаді тут накопилися, можна їх відрізати, тому що вони будуть створювати об'єм, якщо ззаді будемо їх зв'язувати. А нам не потрібно цього об'єму. Тому я їх усі гарненько під корінь обрізаю. І будемо пришивати. І так само, де то перше око? Ось воно. Дуже дякую. Thank you. Not just lips, I so beautiful. Not just lips. Everything in me beautiful. You know? Самооцінкою в мене все поки ок. Бачите, отаке 2 очка в нас вийшло. І ці 2 очка ми зараз будемо пришивати. Отакі 2. Не забувайте ставити вподобайки. Отак от пальчиком по екрану, хай підуть купа сердечок, появиться. Тепер я ці 2 очі, ока. Нам треба їх прикріпити. Спочатку я прикріплюю голочкою. 2 голочками одне око, тому що вони можуть з'їжджати. І так само беру 2 голки і ними ж кріплю друге око. На тому самому рівні. Дивіться, щоб у вас було все рівномірно. Зараз ще я не кінець, сердець. Тут ніби трошки треба посунути. Наживляємо голками і дивимося, щоб у нас було рівномірно все. Бачите? Отакі у нас очі. І тут буде маленький чорненький ротик. І ці очі зараз нам треба пришити до... Я візьму таку тоненьку голочку. Хоча цією тоненькою голочкою, товстою голкою буде важче, тому що достатньо туго я в'язала, і тому, ні, ця нитка не підійде, і тому буду пришивати тонкою ниткою. Бачите, от зараз всі в нас вже частини тіла з'єднані, і тут у нас буде, це буде така іграшка, прикраса на сумку, на рюкзак, на ключі, куди захочете. І тут у нас буде неї ротик, і ці всі частини, які голкою прикріплені, ми зараз будемо їх пришивати. Тому я взяла тонесеньку голочку. Якщо ви в'язали не так туго, то вам буде простіше пришити. Я в'язала достатньо туго. Я не люблю, коли виглядає з середини сінтіпух, тому я в'яжу достатньо туго. І оці маленькі всі деталі пришивати голкою, яка трохи товстіша, дуже важко вона проходить, тому я пришиваю тоненькою голкою. А ви не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на канал. І будемо разом з вами 2 рази на тиждень в прямій трансляції в'язати різних покемонів. Перша пряма трансляція у нас у вівторок. У вівторок в 7-8 годині. А з другою прямою трансляцією я ще не оприділилася. Сьогодні в суботу,
А на другий тиждень, якщо на вихідних не випаде мені ніяких гульок, то буде знов субота. А як випаде, то буде в якийсь другий день. Jigglypuff. Hello, welcome to my crochet channel. My name is Olena. I crochet a Pokemon and show you how you could the same. І тепер ввожу голку з боку під око, щоб ця нитка, яка в нас лишилася, яка в нас біла, не стирчала, а була всередині. Спочатку треба ж зав'язати вузлик. Добавляйтеся до, зараз я погляну, добавляйтеся до анкети, якби співала Jigglypuff. То веселий пишете. Який у вас настрій, коли співає Jigglypuff? Спокійний 25%, сонний 25%, веселий 50%. Добре. Під'єднуйтеся до анкети. І підписуйтесь на канал. Будемо в'язати покемонів. Сьогодні у нас Jigglypuff. Сподіваюся, її завершимо. І у вівторок в новій прямій трансляції у нас буде новий покемон. Який буде покемон, поки це залишається невідомо. Тому буде секрет, якщо так можна сказати. Пришиваю око. Бачите, отак от беру ниткою і пришиваю. Посмішка на устах, бо в кожній петельці світло і віра, і казка. Вона не з нитки тільки, з любові і добра. Бачите? Так, петля за петлею, стібок за стібком. Пришиваю. Для того, щоб у нас було рівне розположення очей, я спочатку наживила голками, щоб воно не скользило, тому така рекомендація. Щоб не скользили частини тіла, спочатку їх наживляю голками, булавками. В прямій трансляції я вже зв'язала 5 покемонів, отих 3. Ні, 4. Отих 3 і один трошки більший він, бульбозавр. Це буде 4-й. 5-й, це 5-й. І якщо ви маєте на меті в'язати покемонів, то підписуйтеся на канал. І якщо ви хочете навчитися в'язати гачком, кожного тижня відео пощу на каналі. І можете навчитися, переглядаючи відео, можете навчитися в'язати гачком. Десь застрягла голка між ниток. Я ще один ряд стібків зроблю, тому що достатньо
туго і не всі місця по колу пришила. Земля, море і любов, коли ти бачиш Росу. посмішка на устах, бо в кожній петельці світло. Віра, казка. О-о-о. Вона не зникне тільки Чат відкритий. Якщо у вас є питання, запитання, пропозиції, пишіть, будемо спілкуватися. співає з морем тихо, і знову ожива. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на канал. Один ряд пришила і хочу ще пришити другий, тому що тут чи вже не треба. Ні, ніби все пришито. Ну, провірю все гарнесенько. Ні, все пришити. Не буду другий ряд. Зразу перейду до другого ока. Обійми, як весна. Цей канал моє натхнення, в'язання душі Одне око готове. Оці вже булавки можемо витягувати. І показую. Ось воно, одне очко у нас. Тепер переходжу до другого ока. Переходжу всередині голови, нитку протягую. Якщо таке маневр мені такий вийде. Вийшов. Тільки як обійми, як весна. О, якраз на другу частину і перейшла. Тепер, щоб витягнути цю голку, мені треба щипці. Знайся до любові. Переходимо на друге очко. Одне очко вже пришила. Вітаю вас на каналі Знитки Любові. Мене звати Олена, я в'яжу покемонів. А ви не забувайте ставити вподобайки. Лайк, лайк, лайк. Трошки нижче спущу це око. Нитки і любові для тебе і для мрій мою. Так буде краще. 1, 2, 3, 4, 5 до 6. А тут 1, 2, 3, 4, 5. Ага, це треба трошки менше зробити, бо щось воно завелике. Окей. Пришиваємо друге око. Сьогодні маємо пришити очі і всі частини тіла, які от зараз тримаються на голках. З нитки і любові народжується диво, тепло в кожній петельці, серце мов накрила, танцює, мов пензлик по полотну, казки оживають і вдень, і вночі знову. Кожна петелька, як обійми, кожна ниточка, як весна. Цей канал моє натхнення, в'язання душі. Та що таке не виходить? Приєднайся до любові, до рукодільної краси, з нитки і любові. О, вийшло. Для мрії мої. Це у нас сьогодні Jigglypuff. Її останній робочий день. І вона буде у нас вже готова мадам.
кожній петельці серце мов на крилах, гачок по руці танцює. мов пензлик по полотну. А ви в'язали колись покемонів? Оживаю і вдень, і вночі знову. Кожна петелька, як обійми, кожна ниточка, як весна. Цей канал моє натхнення, в'язання душі глибина. Приєднайся до любові, до рукодільної Ту одну голку вже можу витягувати. любові. До неї вже дошила. А тепер у нас ще залишилася половинка і продовжуємо пришивати очі. І у нас тепер вже Jigglypuff буде з очима. Пришиємо ще ротик, зробимо їй, вишиємо ротик і почнемо пришивати частини тіла. Почнемо, мабуть, з ніг, зверху донизу. Підемо. Так, я собі придумала. Не забувайте ставити вподобайки. Ставити вподобайки і чат відкритий. Якщо у вас є питання, запитання, пропозиції, будь ласка, пишіть, будемо спілкуватися. Тільки гадості всякі не пишіть, як ото турецькі збочинці пишуть. Бо на всякі дурниці навіть не чекайте, що буде відповідь якась. Пензлик по полотну, казки оживають і вдень, і вночі знову. Кожна петелька, як обійма, кожна ниточка, як весна. Цей канал моє Натхнення, в'язання, душі глибина. приєднайся до любові Другу голку витягнула цільної краси. і продовжую пришивати. Стібок за стібком, стібок за стібком, пришиваємо, пришиваємо і вийде в нас оката Jigglypuff. Нитки і любові народжується диво, тепло в кожній петельці, серце мов на крилах, гачок вночі танцює, мов пензлик по полотну, казки оживають, і вдень Це якесь ніби більше око вийшло. кожна петелька, як обійма, Бачите, тоді два ока у нас є тепер. точка, як весна, Оката Jigglypuff у нас тепер. Моє натхнення. в'язання душі глибин, А що ви останнє в'язали? Якщо в'язали? подільної краси, з нитки і любові для тебе, для мрії. Є в мене тут любителі в'язання іграшок. Ось, у нас тепер пришито два ока. Мабуть, тут треба посередині ще зробити чорним, чи ні? Зараз провірю, у мене тут є одна чорна голка. І якщо її поставити посередині, то воно буде похоже на око. Да, з чорною цяткою краще, правда? Тому зараз ще зробимо їй зрачок всередині. Легенько вишиємо. Хоча можна бусинку, ну вона буде випирати, буде така, як трохи здивована. Тому я думаю, краще вишити. І цю голку тепер нам треба вивести в якомусь другому місці, де вона вийде. Ось вона виходить. І обрізаємо нитку
Залишився в нас тільки зрачок додати. Тепло в кожній Петельці, мов на крилах. хочу, коли всі танцює. Окей, вивела я тепер цю нитку і обрізаю її. І вдень, і вночі Ну, кожна, петелька, як обійме. кожна І тепер треба нам заселити чорну голку. Не чорну голку, чорну нитку. я натхнення, в'язання, В душі глибина. приєднайся до любові, В цю саму голку дільної краси. заселю чорну нитку. Чорна нитка, де ти чорна нитка? Ось вона чорна нитка, хоча в мене тут вже є ще тоньше. Ні, то її не буду. Не буду. Тільки розділю так само, як і голубі розділяла. Яка вконопала. Ці голки можна вже скласти. Котик, брат. І тепер у нас є чорна нитка, і цю чорну нитку я теж розділю, щоб вона не була така товста. І заселю в цю саму тонесеньку голку. І будемо вишивати зараз. Вишивати будемо зрачок. Усміхнений ситий. Вдягнула голку, чорну вже нитку вдягнула. І зараз всередині, так як отут я поставила голку, от на цьому місці і вишиємо зрачок. Котик, брат. Як його зробити так, щоб воно було кругленьким? Як його так зробити? Може його приклеїти? О, це ідея. Я зараз скручу, так от нитку скручу і приклею. Тому що якщо вишивати, воно може не бути так настільки рівно. Цю голка ще хай буде, ми будемо пришивати зараз частини тіла. А око я зараз зроблю за допомогою клею. Голочка така у мене є, клей ПВА. Він у мене дуже добрісінький цей ПВА. Коли засихає, не залишається, кольору. Я його з перепугу, з переляку, не знаю з чого, купила аж цілий літр. Це мені треба до смерті клеїти ці очі, щоб той літр ПВА використати. Хоча до смерті таке сказане. Смерть може бути коли завгодно. До 100 років, скажімо так. Тоді буде правильніше. В 100 років буду клеїти очі, щоб використати весь клей. І тепер оцю чорну ниточку нанесла трохи клею на саме око. Вишити. А зараз ротик теж будемо вишивати. Бачите, добре, що пісня нагадала, що треба ще вишити ротик. І отак його. Воно зараз клей трохи видно, а коли він засохне, його не буде видно, він буде чорний. Ну, нитка, кольору нитки проявиться. Малює. А, до речі, щоб його це не паритись, я їх теж, ці частинки, візьму на голку, закручую таку кругляшку, а потім витягну голку і буде готовий зрачок. Ай-яй-яй, не падай. Настинки.
Зараз ми ці і очки намистинки робимо. Ай, ситий. Накручую цю нитку, вже трохи вклею, накручую на голку, знову трошки клею і приклеюю до ока. Воно має трошки підсохнути, тоді ще добряче його всередину затопчу. Тепер треба зробити саме важке, зробити друге точно таке саме. На друге око капаю клею, зовсім малесеньку капельку. Добренько пропітую. Тепер цю нитку, яка має бути зрачок, накручую. Коли клей зараз трохи білить, а коли він висохне, то буде чорне. Чик. Ось він і другий у нас зрачок. Підсохне, я його теж всерединку затопчу. Зараз воно ще вогке, відклею. Не топтається. Ну, ви поняли. Не забувайте ставити вподобайки. Та що? Полетів десь зрачок. Зрачок, ти куди полетів? Все, нема. От йолки-моталки. Зрачок полетів. Десь сховався в ковра. Ковра в капці, куди сховався зрачок? Він ж, звісно, кудись прилип. Нема. Пропав. Тоді робимо ще один. Відрізаємо ниточку. Такий маленький кусочок, шматочок. Її клей обмочую. Пісня. І накручую. Це, мабуть, задовга нитка. Обрізала. Як козявку закручую. Закрутите нитку як козявку і буде вам зрачок. Hello, welcome to my crochet channel. І тепер цю козявку не добре закрутила. Добряче треба закрутити. Тепер руки всі вклею. Щось з другим оком якась біда. О, прекрасно. Навіть втопилося. О, і тепер це вже, мабуть, підсохло. Ми його теж друге. Hello, welcome to my crochet channel. Today we crochet Pokemon Jigglypuff. You know who is Jigglypuff? Ой, це взагалі прекрасно. Так довго мусолила його, і воно вийшло краще, ніж попереднє. Тепер це треба
підігнати до першого. Така мікроскопічна робота. Народжується диво в тепло в кожній дитинці, серце мов на крилах, хочу усі танцюємо, пензлик та по полотну, казки оживають, і вдень, і вночі знову, кожна Ну, хай тепер вже підсихає, як один мить, і воно, коли трошки підсохне, вже буде його трошки простіше формувати, бо воно зараз скользить. кохання душі глибина, приєднайся до любові, до рукодільної краси, смітки і любові, для тебе і для мрії. О, бачите, такі очі ми зробили. Тепер нам треба вишити ротик. Ротик вишити дуже просто. Отака чик, пташечка. Цей клей вже можна закрити. І в нас же тут є та селена нитка, хотіла сказати, але вона чогось вилізла з голки. Вдягаємо її далі в голку. Вітаю на каналі з нитки любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Сьогодні в нас в черзі Jigglypuff. Зараз ми її всі деталі пришиваємо. Там позаду мене, бачите, вже 3 готових. Це Тогепі, Пікачу і Чармандер. Їх в'язали ми в прямій трансляції раніше. На каналі в відділі прямій трансляції є відео вже, як ми в'язали. Якщо маєте намір, бажаєте в'язати покемонів, то підписуйтесь на канал і, переглядаючи відео, можете зв'язати таких самих. Тепер нам треба ротик зв'язати. Ротик має бути десь посередині, ось тут трошки нижче. Як в'яжемо в ротик це буде такий собі трикутничок. Знову ввожу голку всередину. Треба якусь голку, отака, є отака голка, як для зашивання швів. От нею було би дуже добре шити по цих тугих нитках. Якщо десь знаєте, де є голка така вигнута, як для пришивання швів, хірургічно ніби, то дайте знати. Бо я поки такої не бачила, не знайшла. Щоб вона була тонкаша, а не товста. Бо цією тонкою, рівною, дуже важко пришити. Як мені тепер вийти сюди? Правильно я вийшла? Будемо сподіватися, що правильно. Ай, так мучилась і нитка обірвалася. Якась м'яка, дурна нитка. Ще одну засилю. Не залазить. О, залізла. Ага, тільки одна залізла.
А друга? Може є нормальна нитка в мене чорна, але нею дуже буде геморойно, бо вона тоненька. І вона не чорна. А йти за чорною я не хочу, тому буду паритися з цією. Попробуємо зараз. Сліпа баба, як казала та жіночка. Баба не чує, баба глуха. Так само ця баба сліпа. Не бачить, куди запхати нитку в голку. Залазить тільки одна, друга вилазить. Що, прийдеться йти? Чи може мені вдасться це чудо? Лайфхаки, як вдягнути швидко голку в нитку. Є в когось? Чи це тако париться по старінки? Напишіть в чаті, є в когось лайфхаки, як вдягнути швидко. А, от це око. Я казала, що воно втекло, а воно тут біля мене лежить. От сліпа. Ще й до того око прийшлось нове робити. Тепер в джинглі пав 3 ока. А пришито тільки 2. То запасне. Запасний зрачок там в неї ще. Не залазить. Мій котик спить. Закласти цю голку. Треба в здорову голку. Це з маленьким вушком. А з великим вушком та дуже широка. Я не зможу неї пришивати. О, залізла. Ура! Тепер можна шити ротик. Ось десь тут у нас має бути посередині між першим і отак. Вводимо трохи з краю. Якщо ще це порветься. Вела. І тепер нам треба зв'язати такий трикутничок, тобто звідси пропускається одна і отут десь приблизно отак воно буде посередині. І вивожу в те саме місце, де вводила. Котик спить. Ще залишилось запхати цю голку кудись собі в дупу. О, зробили. Тепер нам треба зробити з цього трикутничок, тобто її трошки вигнути, і це буде ротик. Це треба було його вниз вивести. Ну ладно. Отак от зачіплю.
малесенький, Настий, мов оксамит. йому там тепло. І так само на другу сторону. Це в неї буде такий ротик. Дуже вдячна. Трикутний. А якби він був кругліший, то було б краще. Тому я зроблю ще його один шов. Нитку підхвачу звідси і заокруглю. І так само з другої сторони. І він буде тоді кругліший. У сумочці рожевий котик спить. І цю голку можна вже виводити і обрізати нитку. Йому там тепло. Лагідно Тепер у нас обличчя Джингліпав готове. смуркоче Залишилось нам, дуже вдячна. залишилось нам пришити всі деталі тіла. І буде готова мадам Джигліпав. Так сьорбнула, аж наскрізь мені поляпало. Тепер цю саму голку тоненьку, тому що товстою зле. Отут у нас частини нитки залишились від кожної деталі. Оцею частинами нитки і будемо пришивати ці деталі. Ожива. Ой, ля-ля-ля, Пікачу, усміхається маля, золотий клубок кохання в моїм серці виграла. Грози йому не треба, в нього штучки, мов вогні. Роси йому не треба, в нього щічки. Отака у нас джигліпав. Зараз пришиємо ноги. Почну знизу. Тому що тут дуже багато всяких деталей, саме важке залишимо, рука відлетіла. Залишимо на кінець роботи. Тому починаємо з ніг. Цю нитку так само я розділю на два, тому що вона дуже товста. З неї будемо зв'язувати. Одною тоненькою буду пришивати. Вітаю всіх на каналі з Нитки Любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Сьогодні у нас джигліпав. Розвернися, мала. Бачите, ось вона. Зараз ми пришиємо ці всі деталі до неї. І думаю, як як все буде добре, то закінчимо сьогодні. А як не буде добре, то продовжимо прив'язувати, пришивати всі ці частини тіла у вівторок. Не треба. Тут я голками їх назживила, тому вони в нас вже не будуть ковзати нікуди. А тепер цю нитку заклала в голку і погнали. По петелюшці одна за одною пришиваємо.
Нитка товста. А чого нитка товста? Голка товсту взяла. Казала, що було до тонкою, а взяла товсту. Ну, таке. Ви беріть, яка вам зручніше. Ой, ля-ля, Пікачу, усміхається маля. Зручніше товстою, пришивайте товстою. Зручніше тонкою, пришивайте тонкою. Мені зручніше було тонкою, але чомусь я взяла товсту. Ну, таке. Я люблю, щоб не було нічого просто в цьому житті. Тобто не люблю, а так виходить. Деколи і люблю, щоб було важче. Це вже таке. В нього щічки, мов вогні, з клубка нитки народився, диво радісне. Не мені. Ой, ля-ля, Пікачу, Важко витягується. усміхається маля. Золотий клубок кохання, бої в серці виграва. Ой, ля-ля, Тепер можна вже витягувати ці голки. усміхається маля. Золотий клубок кохання, бої в серці виграва. Трава. Тепер основне, щоб не зачепити очі, бо вони ще від клею добре не просохли. Бо буде біда. Клей має добре висохнути, тоді вони будуть триматися. Якщо воно не висохло, то можуть ковзати. Качок танцює, вузлик вперед, бульбозаврик оживає. Бульбозавриками теж в'язали. Є у відділі прямої трансляції на каналі, як його в'язали, тому можете підписуватися обов'язково на канал і будемо в прямій трансляції з вами в'язати всяких різних покемонів. Мов весняні кущі, в очах іскриться добрий жар, мій маленький в'язаний покемон-гар. Взяла другу нитку, бо та розійшлась. Нитки і мрії з любові плетений, в серці ти Обережненько його ззаді беру пісня про тебе лунає слова. і продовжую пришивати. По тих самих місцях пришиваю, тому що перша нитка розійшлась, щоб було надійніше. Тому ще раз пришиваю по тих самих місцях. На плечі, мов весняні кущі, Чат відкритий, можете писати питання, запитання, пропозиції, як маєте. мій маленький в'язаний покемон-гар. Бульбозаври, милий зелений, нитки і мрії з любові, Ой, плетений. в серці дитинства радість жива. Бульбозавра завершили в'язати. Не з екрана, не з казки далеко, Та що таке? з моїх рук народився легенько, теплий м'який, мов ранкова роса. О, Буде з окей, тепер у нас вже надійно закріплена перша ножка. Я повертаюся до початку, бо в нас є на початку нитка, якою ми починали в'язати тіло. І цією ниткою ми будемо зв'язувати нитки від ніг. З основною ниткою від тіла. Вивожу в самий центр тіла. І другу нитку так само з другої ноги будемо вивозити в самий центр тіла і тут їх зв'язувати, тому що там є така кружечок від амігурумі кільця. І ми їх будемо зв'язувати і в це місце затягувати нитку всередину. Тепер друга нога. Бачите, першу ногу пришили. Тепер так само
розділяю. І так само буду вже, як в першому, йти спочатку одною тонкою, а потім двойною. Щоб у нас вже ножки були однаково пришиті. Вже як так вийшло перший раз, то й другий так само буде. Лозавр. Підхоплюю нитку з тіла, стібок з тіла і з ноги. І погнали далі по стібку. Вже дирку пробила в столі. Так, ніби шашель поїв. Ну нічого. А чого заново з тим столом? Ця джиглі-паф буде вічна. Ніхто не зможе їй ні одну частину тіла відірвати. Так туго, надійно пришиваю. Цільна буде така мадам. Страшно цільна. Голки можна витягувати вже. Воно і заодно так придавила гарненько і очі стали на місце. Очі ось такі у нас гарні. Легенько. Зачепилося. Окей, тепер цю нитку відпускаємо, а двойну заселяємо і по тих самих петлях продовжуємо шити. Ви не забули поставити вподобайку? Отак по екранчику пальчиком. Ні одного сердечка сьогодні не прийшло. Хай прийде. Вечір тихо за вікном, я в'яжу любов гачком, крихітне яєчко, мокре лягло. Пісня про Токепі. Хотіла сказати другу назву, але ж то не він. У моїм серці так не живеш, світлу надію мені принесеш. В очках сяє добрий світ, кольори на панцирі, мов вишиванка, ти моя Казка, ти моя ранка. Продовжуємо пришивати другою ниткою. ниточок долі народжений. У моїм серці тепло живеш, світлу надію мені принесеш. І цю нитку так само будемо виводити в центрі. В центрі тіла, де починали. І їх будемо зв'язувати. Кольори на панцирі, мов вишиванка, ти моя казка, ти моя ранка. В очках сяє добрий світ, наче жайві ранній спів. Кольори на панцирі, мов вишиванка, ти моя казка, Ти моя
О, витягнула. Ніжний клубочок з любові тепла, моя мелодія, моя весна. Ой, то геть І тепер сплетений. так само цю нитку витягуємо в середину тіла. І будемо їх. Це тугіше. Значить, ще один треба стібок нам тут зробити плотніший, тому що перша нитка, якою ми в'язали, обірвалася. Тому зараз останній стібок ще треба зробити тугіший тут. І гарненько його пришити. О, тепер вже бачите, як гарненько воно пришилося, тугенько. А тепер виходимо в основне кільце амігурумі, з якого починали в'язати. Не починали, а закінчували в'язати тіло. Туго-туго. Треба мати багатько сили, щоб витягнути цю голку. Тому руки буду пришивати вже тонкою. О, вилізла. Вилізла і чомусь ці всі нитки. Я їх пришила чи що? Ні, не пришила. Останній штрих. Вийти в цю саму дирку, де закінчувалося. Де закінчувалося в'язати тіло. Ура! І тепер цих 3 нитки нам треба зв'язати. І ножки у нас готовенькі. Туго, бачите? Ніхто не відірве. Тепер ці 3 нитки ми зв'язуємо і сховаємо всередину. Її можна обрізати, щоб вона не була така довга, бо замахаємося її всередину затовкувати. Ввожу гачок з середини, підбираю нитку і всередину ж і затягуємо цю нитку, яку зав'язали. Чик, ще разок не виходить, тоді затягну її, запхаю її голкою. Ось така у нас сьогодні робота. На вівторок залишимо продовження пришивання. Вуйку мій,
Бачили, якого вуйка Василя зв'язала? Оце його пісня. Треба ще написати пісню про Джигліпаф. Отака у нас вийшла робота сьогодні. У вівторок будемо продовжувати пришивати ручки, вушка, хоча на вушках тут ще мають бути чорна частинка, щоб вони виглядали такими трошки втопленими. Дуже дякую вам, що були сьогодні на каналі зі мною. В'язали зі мною. Продовжимо у вівторок. Бачите, Джигліпаф. Оці частинки тіла верхні будемо пришивати вже у вівторок. Тому до нових зустрічей. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Гарного вечора всім. Вітаю вас, Рікі-Тікі. Ви якраз прийшли на кінець. Ми сьогодні в'язали Джигліпаф. До неї зробили очі, пришили ноги. І ось така мода у нас вийшла. Вівторок в прямій трансляції будемо пришивати руки, вуха і зачіску. Дякую, що були сьогодні зі мною. Продовжимо у вівторок. І в кінці тижня у нас буде новий покемон. А кого будемо в'язати, поки лишається загадкою. Кого будемо в'язати, Рікі-Тікі? Як вам? Які у вас будуть пропозиції після Джигліпаф? До речі, давно не бачились. Що це я рано почала? Що тільки під кінець почали всі збиратися? Чи що? Джигліпаф каже всім на добраніч, до побачення і побачимося у вівторок. Гарного вечора, спокійного, тихого, гарного вечора. Не розумієтеся. Я зрозуміла. То гарного вам вечора, до побачення, до нових зустрічей у вівторок.